Зверское убийство, произошедшее утром 21 июля в Славутиче, вызвало мощное возмущение славутичан. Еще никогда в истории нашего города в течение 3 дней под стенами Славутического суда не собиралось так много неравнодушных жителей нашего города. И они стояли практически и днем, и ночью, пока шли предварительные суды о содержании под стражей подозреваемых в совершении этого преступления. А в среду 24 июля состоялась неочередная сессия городского совета. Она была перенесена с понедельника 22 июля в связи с тем, что большинство депутатов практически тоже находились в зале заседания суда. Как и положено по регламенту, сессия открылась в здании исполкома. На сессию пришло около 80 славутичан, а остальные остались ждать на центральной площади. После открытия сессии практически сразу слово взяли славутичане, в частности, экс-опер милиции заявил, что большинство славутичан требует немедленного ответа на 2 вопроса. Поднять все отказные дела в милиции, связанные с арестованными лицами, и дела по наркотикам. Как так? В центре города, под носом у власти нашей, избранной, под носом у прокуратуры, убивают людей. Вот это 2-й вопрос. Избивают, драки, специально отслеживают людей, избивают. Вот 2 вопроса у нас. Мы дежурили постоянно, когда закрывались все заведения, мы дежурили под ними, чтобы этого не было. Мы эту шпану всю каждый день к себе таскали. Понимаете? А что сейчас? Скільки на той час оперативних працівників було в місті? 7 чоловік. А на даний час знаєте скільки? После других возмущенных реплик славутичан слово предоставили начальнику полиции. По штатной численности. Начальник сектора розыска и старший оперуполномоченный. Вакансия на сегодняшний день начальник сектора уголовного розыска. 3 следователя. 2 участковых и начальник участкового, ну, практически мы считаем его затыком. 1 инспектор ювенальной приезда, то есть по делам несовершеннолетних. Остальная численность, это берем уже канцелярию. Это мы берем режимную секретную часть, помощник следователя и дежурная часть, сорбирутая группа шифтовая рубака. Еще 2 сотрудника находятся в дежурной части. То есть, вы скажете, по старинке, когда вы работали, это дежурный и помощник дежурного. Это те люди, которые находятся постоянно на работе. Что касаемо к вашему вопросу, в день выборов должны были обшарить весь город. 8 участков по городу. На каждый было расписано полностью все сотрудники, плюс привлечены сотрудники ИВС. В резерве был 1 человек, то бишь я. При этом мы нашли возможность снять людей после суток, до суток и привлечь на место происшествия. Это к вашему вопросу. То, что вы говорите, у вас работало там 7 человек в розыске, да, это сейчас такая штатная численность в банке, там где численность населения гораздо меньше. Протяженность расстояния между своими пунктами гораздо выше. Сейчас не я штатную численность нашего отдела регламентирую. Общая нехватка персонала составляет 11 человек, а большинство работников полиции проживают в Чернигове. На самом деле не идут в полицию славутичане. Далее, с учетом того, что оставшиеся на площади славутичане требовали ретрансляции сессии на всю площадь, депутаты приняли решение перенести продолжение сессии в здание киноконцертного комплекса. В большом зале киноконцертного собралось около 500 человек. Мэр города Фомичев вышел к микрофону и в течение 2 часов отвечал на вопросы и возмущения славутичан. Стою перед вами, який є, своїми недоліками, недопрацюваннями, якимись, може, не такими баченнями. Але повірте мені, щирістю і безмежно кохаючи наш Славутич. Я часто зранку встаю, дивлюсь в зеркало, думаю, на чорто тобі це треба? І завтра, мабуть, зранку встану з такими самими думками. Але потім одягаюсь і йду по хату. Мені дуже прикро, що мене звинувачують, що я кришую когось. Я тут поклав руку на серце, поклявся здоров'ям дитини, хай мене простить моя сім'я, бо отримую ще й від дружини за такі речі. Але жодного разу не зраджував Славутич. Які б ситуації в мене в житті не були, жодного разу. Якби я знав, хто розповсюджує наркотик, то моя б заява в поліції була б перша. Бо якщо ви знаєте і не пишете, то чим ви краще ті, хто це робить? Чим ви краще? Чим ви краще свого сусіда, який пиячить або курить на сходовій клітині, а ви про нього не кажете, от поганий
сусід. Але заяву я не пишу, мені ж не вжити. От з цього все починається. Кожен з себе починає. Все починається з нас, тільки з нас, не з когось іншого. Та оберіть мера, кого захочете. Ще раз, про 2 місяці, повірте мені, будуть дострокові місцеві, тут навіть гадати не треба. Оберете мера і будете жити щасливо. Але нічого не зміниться, якщо ми не змінимося. Якщо наше відношення до самих себе і наших дітей не буде змінюватися. Якщо наші діти будуть думати, що їм можна вживати наркотик. Так, ми відреагуємо, зараз і в школах будуть працювати по-іншому. Прикро, що смертю це все заставило нас зробити. Прикро, ще раз кажу, є в мене мої недоліки. І вони залишаться зі мною, бо я не святий і не ідеальний. Не буває таких людей. Не буває. Але правильно Юрій Олександрович сказав. Найкраще, найідеальніше – це громада. Згуртована громада. Славутич за цим відрізнявся. Приїжджає хтось чужий, його зразу видно. На нього зразу звертають увагу, чого він сюди приїхав? А, ну в гості добре. А якщо з дурними думками, його всі бачать. Але ці думки дурні в нас з'явилися, всередині. То як черв'як, то їсть всередині організм Славутича. А ми терпимо, лікуємось пігулками. А треба причину прибирати, черв'яка прибирати. А про те, що ви питали, чого не закрили всіх зразу, то тому що процедури треба витримати всі. Ви бачили, як проходили суди тільки по визначенню запобіжного заходу. Це ще не суд покарання. Це тільки тримати під вартою чи ні. Хоча все очевидно. Ось відео, ось дії, і людина померла. Що ще треба? Але 3 дні важкої роботи. Ви бачите того адвоката? Ви розумієте, що якщо слабинку десь дамо в слідстві, такі адвокати розмажуть нас пух і прах. І не доведемо до кінця нічого. Так, ми позбавимося цієї банки. Це точно. Це точно. Вони звідти всі чують. Але вони з'являться в іншому місці, їх не посадять. Якщо ми не доведемо справу до кінця. На некоторые специфические вопросы помогал отвечать прокурор и начальник полиции. В результате практически 2-часовой сессии, расширенной до формата общественных слушаний, было принято следующее решение. Звернутись до Генерального прокурора Украины та министра внутренних справ, взяти під особистий контроль хідрозслідування вбивства Юрія Булата 21 липня в місті Славутичі та забезпечити захист всіх свідків та членів їх родин. Звернутися до міністра внутрішніх справ України з вимогою з огляду на катастрофічну недокомплектованість міського відділу поліції, щонайменше 50% від нормативного штату персоналу в найкоротші терміни провести адміністративні, технічні, організаційні та інші вичерпні заходи щодо укомплектування штатної чисельності особистого складу та матеріально-технічного забезпечення Славутичського міського відділу поліції. Для стимулювання працівників поліції передбачити фінансування та придбання службового житла. Звернутися до міністра внутрішніх справ України з вимогою щодо виділення фінансування та обладнання приміщення для тимчасового утримання будівлі Славутичського відділення поліції з метою належного та законного тимчасового утримання осіб, що підозрюються у скоєнні правопорушення. Рекомендувати власникам нічних розважальних закладів в місті Славутич обмежити термін роботи закладів до 2 години ночі. В зв'язку з систематичними порушеннями, пов'язаними з роботою барів та кафе у місті Славутич. З огляду на критичну ситуацію, що склалась у місті з питання попередження незаконного збуту і споживання наркотичних і психотропних препаратів, направити в місто спеціальні підрозділи правоохоронних органів для негайного виявлення і притягнення до відповідальності осіб, зайнятих у виготовленні, зберіганні, збуту та споживанні наркотичних і психотропних речовин. Висловити недовіру судді Славутичського міського суду Малишенка в зв'язку з численними скаргами жителів та безпідставними затягуванням процесу та прийняття необґрунтованого рішення про можливість внесення застави за Стаханова в справі про вбивство Юрія Булата 21 липня у місті Славутичі. Звернутись у Вищу раду правосуддя України з вимогою відсторонити суддю від займаної посади. Засудити будь-які прояви насильства, а також прояви ксенофобії, підбурювання до міжнаціональної ворожнечі, бо у злочинності немає національності і релігії. Залучити до патрулювання міста спільно з Національною поліцією громадські організації відповідного направлення, зареєстровані в місті Славутичі, робота яких узгоджена виконавчими органами Славутичської міської ради та Славутичським відділом Національної поліції.
прискорити роботу з модернізацією міської системи відеоспостережень та створити міський цілодобовий кол-центр. Управління освіти Славутської міської ради термін до 1 жовтня подати на розгляд сесії методику добровільного та анонімного тестування неповнолітніх щодо вживання наркотичних засобів у місті Славутичі. З метою забезпечення контролю, моніторингу та безпеки міста Славутича встановити його межі. Фрагменти із сесії ви зможете увидіти здесь же на страничці Фейсбука нашої телекомпанії через кілька годин.